Масштабна небезпека загрожує Німеччині з боку Росії. Про це повідомила міністр внутрішніх справ країни Ненсі Фезер. Вона пояснила, що йдеться про можливі диверсії, дезінформацію та шпигунські атаки. За її словами, Путін вкладає величезні ресурси в організацію кібератак, які є ключовою частиною його агресивної війни. Атаки проросійських хакерів посилилися, твердить про це голова МВС Німеччини. Нині німецький уряд розширює свій безпековий офіс у сфері інформаційних технологій, щоб зупиняти кібератаки. Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія у 10-17 роках, долучається до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Олександре. Доброго вечора, вітання. Пане Олександре, наскільки серйозна загроза Російської Федерації в бік Німеччини? Ми пригадуємо, і нещодавні мітинги в них відбувалися, ну і кількість кібератак зростає, зазначає про це їхня міністерка МВС. Загалом, наскільки Німеччина під прицілом? Ну, Німеччина давно під прицілом. В Німеччині працював сам Путін. Да, тоді ще було дві Німеччини. Східна – це Німецька Демократична Республіка, де він базувався в Дрездені, він був спецагентом, працював під прикриттям директором Радянського будинку культури. І, власне кажучи, ця резидентура, яку напрацьовував і власне Путін у 76-90-х роках, вона от можливо ще й до сьогодні є активною. Тому що країни об'єдналися, а люди фактично стали громадянами спільної держави Федеративна Республіка Німеччина. Мусимо ще сказати, що Москва активно використовує переселенців. В Німеччині живе там майже 1,5 мільйона російських громадян, і багато в них промосковсько, прокремлівського політичного спрямування в них думки. Там російське телебачення дуже активне, фактично його можна ловити в будь-якій частині Німеччини. І західні країни з початком війни в Україні зрозуміли, що це могутній ресурс, який впливає як на громадян Росії за походженням з Росії, так і інших, хто володіє російською мовою, фактично збиваючи їх з пантелику недостовірними відомостями і фактично перетягуючи на бік агресора. Тому, коли міністр внутрішніх справ Німеччини згадує небезпеку російських кібератак, це перш за все говориться про спеціальні групи, які працюють в Москві, в Петербурзі, які пов'язані, звісно, з військовою розвідкою російською та службою внешньої розвідки. Ну і, звісно, деякі групи, я думаю, вже є у них і в самій Німеччині, які здатні на короткий строк появлятися, щось робити, якусь кіберактивність, кібердиверсію і зникати. Тому це є небезпекою для національної безпеки, власне, Німеччини, для небезпеки країн НАТО. І це правильно, що міністр внутрішніх справ звертає особливу увагу на російських громадян. Я думаю, що всі міністри внутрішніх справ країн НАТО та ЄС мають особливо прискіпливо тривати на увазі діяльність і перебування в своїх країнах російських громадян, тому що з ними працюють посольства, а в посольствах величезна кількість розвідників військових, політичних, економічних і так далі. Вони працюють з громадянами, перш за все це консульські відділи, друге – це апарати військових аташе, третє – це ті, хто займається начебто бізнесом, радники по економічним питанням, а вже там далі, хто десь в політиці – це політичні відділи. Тому ця така паутина посольства в Берліні плюс там десь 8 генеральних російських консульств, які фактично покривають всю Німеччину, це такий розвідувальний оплот того, що звідки приймається інформація щоденно, і звідки ця отрута інформаційна весь час направляється кібернетичний і інформаційний простір власної Німеччини. А це дуже небезпечно, студія.
Пане Олександре, ви говорите, що і інші країни НАТО мають бути, ну якби тримати себе в тонусі, протидіяти російській загрозі. Загалом, наскільки цей масштаб великий з боку росіян у цієї загрози? Ну і чи всі країни зрештою підпадають під їхній оцей ось шпигунський вплив? Ну, можу сказати, просто Німеччина, їх найбільша кількість росіян живе саме в Німеччині. Але їх досить в інших країнах, вони приїжджають як бізнесмени. Можливо, вони заїжджають туди по власних справах, влаштовуються на роботу, чи свій бізнес відкривають, але потім з ними встановлюють комунікацію представники посольства і вимагають певних послуг для своєї батьківщини, громадянами якої вони є. Можливо, якась частина і відмовляється, але їх зразу заносять в чорний список і, звісно, по поверненню додому або щодо їх родичів в Росії можуть вживатися якісь заходи, і вони цього свідомі. Росія репресивна, на жаль, держава, і там поняття помсти за те, що ти щось не допомагаєш своїй батьківщині, воно ще з сталінських часів використовується і зараз. І тому більшість з них просто вимушена співпрацювати з розвідувальними службами по певним напрямкам, давати потрібну інформацію. Так що, враховуючи велику їх кількість, ну, я сказав, що в Німеччині, мабуть, 1,5 мільйона, а в інших країнах може бути по декілька сотень тисяч, декілька десятків тисяч, але це все рівно величезна кількість людей, які активні, це не пенсіонери, це активні люди, які працюють на серйозних посадах, які мають серйозні контакти. В цьому вся небезпека для цих країн, тому що це вибудоване російське лобі впливає і на політику кожної країни. Не дивуйтесь, наприклад, що така країна, як Хорватія, перебуває також під серйозним російським впливом. Не за рахунок кількості там російських громадян, а якості. Там великий бізнес в туризм, наприклад, війшов, в банківську сферу. І через ці, так би мовити, стратегічні напрямки ведеться комунікація і з політиками. І ну, зрештою, наративи просуваються, так от, і шпигунство, це все працює. І так далі, так. Пане Олександре, дуже вам вдячні за ваші відповіді, за ваше бачення, що пояснили нам ці процеси. Сподіваємося, що ми пізніше з вами вже будемо обговорювати конкретні кроки європейських країн, як вони збираються це долати, цей виклик. Друзі, Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія з 10 по 17 роки долучався до нашого ефіру, за що ми йому вдячні. Ми ж йдемо далі.